Поблизу будівлі обласного управління поліції у Маріуполі легковик «Форд» збив чоловіка на пішохідному переході. Сталося це близько 9 ранку. На цих фото прес-служби головного управління поліції видно, що від удару розбилося лобове скло автівки. Це відео опублікувала в мережі користувачка з ніком Ната Н. Чоловік лежить на дорозі, приїхала карета швидкої. За словами речниці обласної поліції Івани Ященко, пішохід переходив дорогу на червоне світло. Це підтримують, що пішохід, який поспішав на тролейбусну зупинку, а будівлі встиг загальнувати і скорість намечена місцем мешканця. Наразі потерпіла госпіталізовано до хірургічного відділення місцевої лікарні. Його було доправлено за підібрано карету швидкої у непритомному стані, але за попередньою інформацією там перелам ноги, розрив шкалі.